Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні ми будемо відверто говорити про варіант нового районного поділу області та актуальні зміни адміністративно-територіального устрою. Наші гості в студії – це пані Тетяна Барановська, я вас вітаю. Вітаю. Це регіональний координатор проєкту «Підготовка та громадське обговорення обґрунтованої позиції нового районного повітового поділу всіх областей в рамках реформи місцевого самоврядування України». Саме ви експерт в Донецькій, Луганській, Харківській, Полтавській, Сумській і Чернігівській областях. Так. І пані Оксана Заєць, це експерт наш місцевої децентралізації в Сумській області. Вітаю я вас. Вітаю. Шановні пані, ну і будемо говорити саме про адмінреформу. Так. Пані Тетяна, от адмінреформа передбачає все ж таки, адміністративно-територіальна реформа передбачає укрупнення, збільшення території за рахунок зменшення кількості районів так, в областях України. За якими критеріями пропонується створювати нові укрупнені райони? Перш за все, чому є така потреба? Потреба є тому, укрупнення районів – це наступний етап реформи з децентралізації. Вже кілька років поспіль в Україні триває реформа з децентралізації, у нас створюються об'єднані територіальні громади, наразі вже створено більше 900 в Україні об'єднаних територіальних громад. В 20 районах в Україні на межах їх території вони повністю покриті об'єднаними територіальними громадами. Що це означає? Це означає, що повноваження районних державних адміністрацій, районних рад на цих територіях фактично вже не можна реалізувати. Вони повністю збігаються з повноваженнями об'єднаних територіальних громад. Система управління є неефективною, витрачаються зайві кошти на утримання апарату місцевих державних адміністрацій, районних рад та ще відповідно витрачаються кошти об'єднаних територіальних громад. З кожним днем таких громад стає все більше і, відповідно, районів все більше. Близько 160 районів в Україні, території яких покриті об'єднаними територіальними громадами від 50 до 90%. Тобто, фактично, йде дублювання повноважень. Так, це йде дублювання повноважень, і це перша з причини, чому нам потрібен наступний етап реформи з децентралізації, укрупнення субрегіонального рівня. Тобто, чому з'ясували? Тепер критерії. Так, ще до першого повернуся на хвилину. Друге, обов'язкова умова і причина, чому це потрібно робити, це налагодження ефективної діяльності органів державної влади на районному рівні, на укрупненому субрегіональному рівні. Про що я хочу сказати? У нас наразі більше 5 тисяч територіальних органів, центральних органів виконавчої влади. Хто це? Національна поліція, органи прокуратури, органи фіскальної служби, соцстрахи і таке інше. Їх реформування протягом останніх років відбувалося не узгоджено між собою. І подекуди у нас є 2500 міжрайонних територіалів, 1500 районних, і ще є міські. І іноді ось, можливо, пані Оксана зупиниться на цьому. Іноді жителям одного району доводиться їздити до 5 різних міст, щоб отримати функцію, або щоб звернутися просто до того чи іншого територіалу. Тому, звісно, це є другою з причин, чому ця реформа потрібна. Взагалі, реформа адміністративно-територіального устрою робиться для того, щоб зробити ефективною діяльність органів публічної влади. На базовому рівні – це органи місцевого самоврядування. На субрегіональному – це органи державної влади. Тобто головна ідея – зробити ефективним державне управління. Так. Скажіть, будь ласка, все ж таки до критеріїв, за яким принципом будуть розподілятися і укрупнятися ці райони? Наразі існує низка методик, але головним принципом, за яким, першим критерієм, за яким поділяються райони, це йде чисельність населення відповідного району. Це перший. Відповідно до цього критерію ми спираємося на європейські стандарти статистичні для субрегіонального рівня, так звані НАЦ-3, які передбачають, що район має містити від 150 до 800 тисяч осіб. В ньому можуть проживати. Звісно, ці цифри від них можна відійти, якщо це обласний центр, або навпаки, якщо там за історичними чи географічними показниками треба відійти від цих показників. Наступним критерієм обов'язковим є віддаленість від центру району до найвіддаленішої точки цього району. А також одним із найголовніших критеріїв є спроможність, фінансова спроможність
тих об'єднаних територіальних громад, що будуть входити до складу нового району. Пані Оксано, як скажете, мета все ж таки економія коштів на першому етапі, чи все ж таки сенс в іншому? Сенс, звичайно, в іншому. А економія? Ну, економія повинна бути економною. Зрозуміло, що треба необхідно дублювати функції, як вже сказала пані Тетяна, тому що зараз ми знаємо, що в новостворених ОТГ є шалений голод кадрів. Тобто є робота, є повноваження, а виконувати просто нікому. Да, є такі, коли зовсім в тій ситуації, коли громада в сільській місцевості, коли фактично ну, брак кадрів, а в адміністрації сидять і вичікують, коли ще ж закінчиться, тому що в них роботи стало менше, давайте правду казати, тому що зі створенням ОТГ роботи в них зменшились. Деякі адміністрації сидять і керують тільки там двома-трьома селами, які ще не об'єдналися, да, в громади. І тобто, нащо їм, ну, здорове питання, нащо їм зараз іти в ОТГ, там вже дуже багато роботи. Тобто, адмінтерустрій треба було змінювати ще вчора. Це питання назріло, тому позавчора. Це питання або позавчора. Так, це питання здорового глузду. Здоровий глузд він може бути в фінансах, в кадрах, в політиці, так щоб там натягнути наших ковдру. Людей завжди цікава тема фінансів. Все ж таки, що можна зекономити, приміром, да, от на такій реформі? От приміром, наведу вам приклад, що на утримання працівників районних державних адміністрацій у цих 20 районах, які повністю покриті ОТГ, йде близько 150 мільйонів в рік. Тільки цього року. Так, середній показник іде 8 мільйонів на районну державну адміністрацію і 2 мільйони на районну раду. Ну, приблизно, так, в залежності від штату, наповненості там інших других показників. І там виходить, якщо зараз районних адміністрацій 500 тисяч, ну, це ж не складно помножити в голові, скільки коштів. Скільки районів, так, скільки районів. Ну, що ж, я пропоную тепер більш детальніше, якщо ми знаходимося в Сумах, да, це Сумська область, в якій на сьогоднішній день налічується 18 районів. І сьогодні існує 4 варіанти розподілу Сумщини на повіти. Да? В них пропонують від 3 до 5 районів. Ну, от, приміром, у нас є варіант Мінрегіону. Тут 4 райони, да, з центрами Суми. Шостка, Охтирка і Конотоп. Далі варіант, модель обласної робочої групи нашої – це 5 районів з додатком до неї. Ромний і Роменський район. Далі експертна модель Ігоря Коліушка. Тут теж 4 райони, так, з Мінрегіоном. І модель групи незалежних експертів, яка пропонує 3 всього райони на Сумщині. Пані Оксана, в чому різниця між цими проектами, між цими моделями, от на ваш погляд? Різниця у кількості громад, які входять в кожний район новостворений. Різниця в кількості населення, в площі, в принципі, в якісь ментальні є настрої, так, для цієї території, є спроможність, є дуже багато критеріїв. Наша в 2012 році розроблена цілу методику, так, формування районів нових. І там серед інших факторів, ну, основні, звичайно, є чисельність населення, то щоб було не менше 150 тисяч. Ну, це добре, що їх так багато, от 4 варіанти. Ну, це добре, це значить, що питання цікаве. Три. Можна казати про 3 варіанти. Ну, так, 2 співпадають. Да. 3 райони, 4 райони або 5. Якщо є дуже багато варіантів, це є добре, тому що є дискусія, в дискусії завжди народжується найкраще, так, істина. Тому треба дискутувати, щоб прийти до чогось. Ну, добре, давайте. У нас є отакий основний варіант, варіант Мінрегіону, який співпадає з варіантом Ігоря Каліушка, так? 4 райони. Тоді будемо аналізувати його спільно, так, як з Ігоря Каліушка. Принаймні, тому, що от такі пропозиції існують. От ви вважаєте, цього достатньо? 4 райони? Ну, звичайно, може бути і достатнє, а може бути і недостатнє. Ну, якщо проаналізувати оцей варіант. В чому класна ця модель, так, Мінрегіону і Клюш? Тому що є методологія, яка застосовується комплексно до всієї країни. Тобто це якась уніфікована форма, так, є чіткі правила гри, розрахована, якщо по моделі формулі Коліушка, там взагалі є там формула, там ділиться на 200 тисяч, якщо я не помиляюсь, там 200 тисяч іде оптимальна кількість жителів в районі, 200 тисяч. Так. В залежності від, вона спирається на те, що в районі може бути близько 20 ОТГ, з кількістю приблизно там 20 тисяч. Mm-hmm. І таким районом можна ефективно керувати, наприклад, ефективно здійснювати нагляд,
префект міг би за дотриманням органами місцевого самоврядування своїх повноважень. Зараз подивимося, тут буде краще видно. Да? От центр Суми, Краснопілля. Ні, Конотоп. Конотоп, може, так. Краснопілля б дуже хотіла. Дуже, може, да, Краснопілля хотіла. Шостка і Охтирка. І Охтирка. А, ну, тут, до речі, дуже видно, що, от, наприклад, в Охтирському районі, в запропонованому, так, Лебедин якось більше належить до Сум, так, ближче, територіально так. Ближче, навіть якщо враховувати якість дорожнього покриття між населеними пунктами. І відстань, тому і відстань. Що до, з Лебедина до Сум, ну, там ще, трошки менше 60 кілометрів, тому їм краще. Там виходить, чому? Ми аналізували цю ситуацію по Лебедину, тому що населення Лебедина, воно йде приблизно 57 до 60 тисяч осіб, це враховано. І кількість населення безпосередньо міста обласного значення, бо Лебедин, ми знаємо, що це місто обласного значення, і самого району, який також є таким достатньо масивним і великим. Тому, якщо Лебедин забрати з Охтирського району, то тоді фактично, згідно методики, Охтирському району буде взагалі 110 тисяч. Це дуже маленький, він не буде спроможним. Ось у чому ситуація. Шановні експерти, ну от в 50-х роках Сумщина вже мала укрупнення, і через збільшення відстань до центрів стали занепадати села. Тому сьогодні дуже з пересторогою люди ставляться до укрупнення і зменшення кількості районів. Мовляв, від цього страждатимуть звичайні люди. А позиція експертів в цьому питанні яка? Дивіться, з урахуванням того, що укрупнення у нас зараз відбувається як вже другий етап децентралізації, найголовніше, щоб не постраждали люди, завершити перший етап створення спроможного базового рівня місцевого самоврядування. Не так, як було у 50-х років, коли нарізали багато маленьких сіл, да, які наразі вони не є спроможними. Коли вони залишились самі, не увійшли до якоїсь об'єднаної ОТГ, вони не можуть забезпечити послуги належної якості для своїх громадян. Тому дуже важливим є завершення реформи базового рівня, створення об'єднаних територіальних громад вже не тільки на добровольній, а й в примусовій основі, тому що цей процес, він призупинився останнім часом. От, і вже на основі створеного базового територіального рівня створити укрупнені райони. Тобто люди не постраждають. Це паралельно. Не, люди не мають постраждати. Так, це є розвиненим таким міфом, що люди постраждають, вони будуть віддалені від адміністративного центру. Угу. Усі послуги, які наразі отримують люди, вони мають перейти на базовий рівень до об'єднаних територіальних громад. І саме через те, що громади необхідно створювати спроможні, не такі маленькі, де два села об'єдналися і не можуть дати собі ладу. Треба створювати об'єднані територіальні громади спроможніми, так, тоді вони можуть забезпечити людей якісними послугами. І освіта, і культура, і спорт, і отримання необхідних довідок – все через центри надання адміністративних послуг. Ви кажете, люди постраждають. Постраждають чиновники районного рівня, і вони є люди. Ну, це, можливо, комусь це боляче чути. Але насправді так є проблема, тому що пересічних мешканців це не торкнеться. Чому? Тому що школа стоїть, освітню послугу, хтось забирає у людей? Ні, лікарню забере. Медичну послугу рівень не забере. Послуг, ну, тобто, зміниться. Що зміниться для пересічного мешканця, наприклад, Тростянецької ОТГ? Де він буде отримувати, куди возити свою дитину, де він піде за субсидію, куди він піде попросити дозвіл на землю, винести там якесь рішення на виконком. Так само в об'єднану громаду. Так точно в об'єднану громаду, де будуть відповідні спеціалісти. Там, де, наприклад, вже багато де створено ЦНАП або буде створюватися взагалі єдиний офісний центр, там, де ти в єдине вікно приніс документи і їх обробляють спеціалісти. Тобто, взагалі, навпаки, спрощується. А якщо буде, ну, наприклад, так, ми чуємо про функцію, як держава в смартфоні, то, можливо, спростяться інші функції. Ну, от взагалі, якщо взяти до уваги, що наша область досить велика за територію, майже 24 тисячі квадратних метрів, і, приміром, от від Сум до Шостки – це 220 кілометрів, так само, як їхати до Харкова. От депутати обласної ради готують звернення, аби в регіоні заробили хоча б 5 районів, ну, от, да, от ця схемка, модель, да, додавши ще один Роменський район. Можливо, так буде краще?
Ви знаєте, в чому суть? Тому що дуже зараз розмиті функції майбутнього району. Аби нам дали на сьогодні чітку відповідь, чим буде конкретно займатися майбутній район, було б набагато краще дискутувати. Цю модель прив'язують, скажімо, до майбутньої моделі госпітальних округів, що от у нас на Сумщині все ж таки буде 5 госпітальних округів. Ця модель прив'язана до майбутніх виборів, я так думаю. Ну, але дивіться, по госпітальним округам, наприклад, я б навіть сказала, що модель там, де 3 райони, вона більше к ним прив'язана, тому що там поділена, що 2 госпітальних округа в одному районі. Там більше прив'язана. І зараз таке, ну, є інформація, така думка, що більшість медицини взагалі не буде займатися громада, а буде займатися НСЗУ. Тоді не зрозуміло, навіщо прив'язуватися. Ви розумієте, просто дуже багато запитань. І немає, чи це буде профтехосвіта, вона залишиться на рівні області, чи на рівні майбутніх районів. Добре, сьогодні дискутували, говорили, обговорювали 4 моделі, так? На чому зійшлися? І особисто для вас, яка модель найкраща? 3, 4 чи 5 районів на Сумщині? Я все ж таки дотримуюся принципу середини. Вважаю, що більш оптимально є 4 або 3, там, де райони передбачають по 2 госпітальні округи в кожну модель. Її не було на екрані цієї. Ну, у нас є просто так, модель. Так. На 3 да, там трішечки райони. По-іншому тому два райони. Там Путильський, Глухівський райони так, будуть йти в один. Путивлі, Глухів, ну, як на нашу до Шостківського району. Вони ближче, Кролевець має зараз сучасну нормальну трасу до Шостки, і тоді цей госпітальний округ, він не рветься, а додається просто до Шосткінського району. Така модель була вироблена сьогодні. Модель на 4 райони. Тобто ваша, да, ваша думка 3 або 4? 3 або 4, а да. Що кажуть на обговоренні? Ну, звісно, сьогодні на обговоренні ми обговорили всі моделі. Обласна робоча група, звісно, підтримує свою модель, 5. Там де 5. Різні експерти нам показали певні недоліки кожної з моделей. Да, ми там обрали, знову ж таки, Комсомольську міську раду чи Кролевецьку, куди їй ближче, до якого адміністративного центру. Тому це все ми врахуємо при підготовці своїх обґрунтованих пропозицій та надамо рекомендації Мінрегіону. Модель Мінрегіону теж є, до речі, робочою, да, але от там ця Комсомольська ОТГ, яка тяжіє до Сум. За проєктом вона має бути одна ОТГ в межах одного району, але наразі вона ще не створена, по-перше, а по-друге, вони не бачать себе з центром в Охтирці. Скажіть, будь ласка, от все ж таки, процес обговорення триває, прогнози. Коли прогнози буде завершено, коли Сумщина постане у новому форматі? Ну, треба сказати так, за найоптимістичними прогнозами, які наразі ми чуємо від вищих ешелонів влади в державі, то місцеві вибори очікуються навесні і їх хочуть провести на новій територіальній основі. Тобто, є думка, що можна встигнути все зробити вже до весни. Але зробити треба дуже багато. Окрім того, що фактично моделі вже намальовані є. І вони обговорюються в регіонах дуже активно. Є різні думки. Майже кожна обласна рада і держадміністрація надіслала свої пропозиції. От. Але ще потрібно розробити та внести зміни до Конституції, щоб на них дав висновок Конституційний суд. Потім на 2 сесіях їх прийняти в Верховній Раді і ще прийняти пакет законопроєктів і про засади адміністративно-територіального устрою, про місцеве самоврядування з новими повноваженнями, про місцеві вибори на новій територіальній основі. Складно сказати, чи це дійсно можливо встигнути в такий короткий срок до весни, але до наступної осені у нас є час і це дійсно можливо зробити. Останнє слово в тому, яку модель буде обрано, за ким? За Верховною Радою України. Це у нас законодавчий орган, який вносить зміни, має право 300 голосами внести зміни до Конституції і йому вирішувати. Ну, все ж таки, я маю надію, що думка, яка сьогодні була почута, буде врахована, пані Оксана. Ви як наш місцевий експерт. Ну, сьогоднішня зустріч дуже важлива, тому що ми, як ото кажуть, намагались почути кожного. Ось, і справа в тому, що для того, що ми збираємося, для того ми аналізуємо, витрачаємо свій час, енергію і натхнення для того, щоб зрозуміти, як же краще. Тому нам би дуже хотілося, щоб передані наші пропозиції були почуті, вони були зауважені і враховані при підготовці на майбутніх документів.
Ну, все одно, питання залишається питанням, 3, 4 чи 5, час покаже. А я вам, шановні пані, дуже дякую за відверту розмову, на дуже таку делікатну тему, скажімо, але дуже важливу. І нашим глядачам нагадаю, що гостями нашої студії були панянки, що знаються на адмінреформі. Пані Тетяна Барановська та Оксана Зайць. На сьогодні все, втім, лишайтеся з ITV, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.